Андрій Пунін – тренер шахів. Працює у клубі 3 роки. Говорить, через тривалу реконструкцію будівлі кількість дітей, які займаються шахами, скоротилася. Не всі батьки можуть фінансувати маленьким спортсменам платні заняття та участь у змаганнях. Якщо у нас був централізований клуб, то люди знали, куди приходити і віддавати своїх дітей. Відповідно, вони приходили, був масовий набір. Не знаю, цифри важко сказати. Можливо, 100 людей приходило. Зараз, відповідно, треба шукати тренерів. Ніхто не знає, де який тренер, у якій він школі знаходиться відповідно. Приходять одиниці. Якщо будівлю шахового клубу якнайшвидше не відновлять, то Миколаївщина втратить позиції у кількох вікових категоріях, каже Андрій Пунін. Маленьких шахістів, звісно, там йде цілий провал. Відповідно, це не здасться в знаки зараз, не дасться в знаки через рік. 16-річний Владислав Сидорика займається шахами з 11 років, 8 з яких у клубі. Минулого тижня взяв участь у чемпіонаті світу в Індії, отримав кількість очок, які дозволили отримати звання майстра міжнародного класу. Говорить, цей успіх скоріше виключення. Спортсмен змушений тренуватися за допомогою відеозв'язку, а це не найкращим чином впливає на професійний розвиток. Коли ремонт шахового клубу почав затягуватися, довелося шукати нове місце для продовження занять. Є шахіст. У нього певний рівень, скажімо, 2-й чи 3-й розряд. Він хоче прогресувати. І це дуже добре для такого шахіста. Ходити якраз на тренування наживо з тренером, а не безпосередньо займатися за допомогою інтернету. Тому що тоді учень краще сприймає весь процес тренування. Реконструкцію будівлі здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд Миколаїв ЛТД». Роботи розпочали у жовтні минулого року. Вартість – 12 мільйонів 347 тисяч гривень. Олексій Чечелєв – виконроб. Розповідає про вже виконану частину замовлення. У проєкті було зміцнення фундаменту зовні та зсередини. Тобто роботи передбачались, повністю прокопувалися донизу фундаменту, до основи. Потім робився підкоп, закладалася арматура. Роботи за проєктом повинні були виконуватися ділянками, так як не можна цілком оголювати фундаменти. Будівля обвалиться, так як кладка на вапні та глині – стара кладка. Тобто ці роботи були виконані нами наприкінці минулого року. Цьогоріч перші 7 місяців реконструкцію здійснювали повільніше. Олексій Чечелєв пояснює цей факт припиненням фінансування. Відповідно, виконати роботи у строк, а це 31 грудня 2019 року, підрядник не може. Роботи мають бути виконані якісно. По-друге, було витрачено часу майже 8 місяців. До речі, якби у липні нам не дали фінансування, я готував докладну на ім'я нашого директора про те, що якщо не буде достатньо фінансів, то продовжувати роботу, пов'язані з демонтажем покрівлі і зовнішньої роботи, ми не зможемо. Просто потрібно буде консервувати будівництво. У договорі між замовником послуг, управлінням капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації та підрядною організацією визначено графік виплат, згідно якого здійснювалося фінансування, говорить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Гроші надходили своєчасно, а фірма не повідомляла про те, що не встигає завершити роботи до кінця 2019 року. Строк виконання робіт – 31 грудня 2019 року. Цей строк сьогодні не змінений жодною сторін. Нема жодних письмових пропозицій щодо змін умов договору в плані строку. Додаткова угода була укладена в липні місяці щодо зміни предмету ціни договору, тому що були довиділені гроші 16 травня 2019 року. Тобто ціна договору була збільшена за рахунок того, що вся сума виділена обласною радою на будівництво, але строк будівництва не змінений. Підрядна організація умисно сповільнює хід будівництва, каже Вікторія Москаленко. Затримки в будівництві пов'язані з тим, що підрядник не виконує свої вимоги до графіку виконання будівельних робіт, і на об'єкті знаходяться то взагалі людей не було на об'єкті, то знаходяться 2-3 людини на об'єкті. Виконроб Олексій Чечелєв говорить, враховуючи обставини, що склалися з фінансуванням, а також наявність робіт, які не передбачені проєктом будівництва, термін завершення реконструкції передбачити нелегко. Там роботи, скажімо, не фондоємні, але працеємні. Тобто,
Ці роботи треба виконати обов'язково. Тому прогноз ще раз щодо строків. Якщо ми чесні та відверті люди, то 8 місяців, які у нас забрали, додайте нам ці 8 місяців. Я думаю, що це літо наступного року, і ми здаємо спокійно і з гордістю нормально наш прекрасний шаховий клуб. За словами Вікторії Москаленко, від підрядника очікує виконання умов договору у повному обсязі. У разі невиконання робіт у зазначений термін, голова обласної ради звертатиметься до суду. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.